Ще один центр зцілення ран функціонує у Борисполі. Його при парафії святих рівноапостольних Володимира та Ольги Української греко-католицької церкви освятив блаженніший Святослав. Тобі, Боже, наш слава тобі, царю небесний, що ти лише істини, що всю істину все наповняєш. Стало холодно. Але ми сьогодні посвячуємо простір, який є іконою церкви, яка зігріває. Це є таке приміщення, яке ми називаємо центр зцілення ран війни. Попередні зими ми їх називали центр стійкості, так? Які нам давали можливість вистояти. Церква в наших храмах, в наших парафіях створює простір, де можна зігрітися, можна відчути тепло. Тепло родини, тепло церкви, тепло Боже. Благослови Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Центр вже функціонує майже рік. За цей час у ньому отримали допомогу сотні людей в потребі. Маємо надільну школу для дітей, катехізацію для дорослих. Це надзвичайно важливо на парафіяльному житті. Але крім того, ми регулярно зустрічаємося з переселенцями, які змушені були виїхати зі своїх домівок. Ми регулярно допомагаємо їм і харчуванням, і гарячими обідами кожного четверга. Зараз також прийшли люди, і ми будемо їм намагатися допомогти, чим зможемо. Також в цьому приміщенні в нас зустрічається і Пласт, і інші молодіжні організації. Намагаємося використовувати цей простір для добра людей і для добра нашої церкви. Після освячення глава Української греко-католицької церкви долучився до роздачі продуктових наборів від патріаршої фундації «Мудра справа потребуючим». Допомогли збудувати і підтримують центр благодійники з Франції «Ев Гудойон». Харчові набори приготовлені з допомогою українців з Німеччини, нашого апостольського екзархату у Німеччині. А вся ця продукція – це українські харчові продукти, але приготовлені нашою фундацією патріаршою «Мудра справа». Бачите, українці з Німеччини допомогли нам українські продукти покласти вам у руки. Тому прошу, підходьте і прийміть цей дар любові. Хай Бог благословить. Сьогодні тут підтримку отримують люди, які втікають від ворога, що наступає на Донеччині та Харківщині. Ой, ну без нього от даний момент дуже важко, звісно, було, тому що і оренда квартири, і усе, ну, усе, розумієте? Так це дуже, дуже велике. Дякуємо. Нам важливо, для таких, як ми, нам важлива люба допомога. І від церкви, і від держави, і від людей. Ми всім вдячні. Бо на старості літ залишились без дому. Ми далі, як Патріарша фундація «Мудра справа», з нашими партнерами, друзями, відкриваємо центри зцілення ран війни, де тут проводиться як соціальна робота, як психологічна робота, також і душпастерська, бо так багато сьогодні ран, яких треба лікувати. Але тут сьогодні також ще була одна акція, дуже гарно зроблена, тому що ми роздавали продуктові набори, які за підтримки нашого німецького екзархату, а вони, власне, вже у співпраці з німецькою провінцією отців Святого Серця Ісуса, які зібрали ті кошти і надали, щоб сформувати продуктові набори. І ми бачимо сьогодні ще одна хвиля, і з Куп'янська так багато людей, і з Покровська, які приїжджають постійно і шукають цього порятунку, підтримки. І сьогодні як так мало вже тої допомоги залишилося. Тут Українська греко-католицька церква надаватиме місцевим жителям духовну, психологічну і гуманітарну допомогу. Робімо так, щоб тут завжди двері були відкриті. Бо якщо той простір стійкості один день закриється, ми враз станемо слабкими знову і вразливими. Як люди будуть знати, що тут завжди двері будуть відкрити, то вони завжди сюди прийдуть. Як колись сказав патріарх Йосиф, буде хата, прийдуть люди. І такого типу центри будуються для людей. Тому, працюючи тут, заповняючи всі потреби, щоб тут було і світло, і тепло, і всі засоби для допомоги людям, робімо так, щоб тут пульсувало життя. Життя нашої громади, нашого суспільства, життя України, життя нашої церкви.